Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. До вашої уваги хочу розповісти про новинку від торгової марки Bihai. Ось таку акумуляторну вакуумну присоску. Вона з'явилася відразу після аналогічної присоски від Shijing. І зараз я розповім детально, як вона працює, які її переваги, можливо, які недоліки. Зараз ви все почуєте. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила частину моєї країни. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого у росіян і не продавайте нічого росіянам. І взагалі, як бачите росіянина, вказуйте, куди йому треба йти за їхнім кораблем. Так ось, вона скажімо так, відрізняється від Shijing наступним. Так само одна кнопка, але алгоритм роботи зовсім інший. Подивіться, ми включаємо і відразу починає набирати вакуум. Бачите, набирає і автоматично зупиняється. Звісно, якщо ви буде десь підсос повітря, воно буде підкачувати. І це дуже добре, як на мене, дуже зручно бачити рівень вакуума. Бачите, тут 194, 195 тримається. Якщо ви подивитесь, зверху ці рисочки, вони кажуть про заряд акумулятора, який у вас присутній. Звісно, коли буде малий заряд, ви будете проінформовані і дозарядите акумулятор. Вакуометр або манометр трошки більший, і він якісно показує рівень вакууму. Ви, звісно, можете контролювати не тільки показниками, а ще й вакуометра. Слідуюче питання. Скидання клапан спрацьовує і одночасно вона виключається, коли ви натискаєте 2 рази. Бачите, скинувся вакуум і вона повністю виключилась. Тут немає режиму очікування, тут є режим або працює, або виключено. Як на мене, це рішення також має місце на існування. Один раз нічого не відбувається. Якщо 2 рази натискаєте, вона скидає, клапан спрацьовує, так само як в Shijing, і вона скидає повітря і виключається. Shijing не виключається, але я їх детально порівняю пізніше на різних поверхнях. Так, що ще мені подобається? Якщо ви відкрутите оцей болтик такий, то ви побачите, що тут стоїть стандартний акумулятор. Звісно, якщо у вас він вийде з ладу, ви можете його замінити, купивши десь де-інде звичайний акумулятор. І це також універсальне рішення, воно завжди краще, ніж щось десь там вмонтовано, його неможливо змінити. Резина, як ви бачите, якісна, вона м'ягенька. Як ви бачите, ось така поверхня, а вона запросто тримала на цій поверхні присоску. Звісно, я перевірю присоску на різних поверхнях, але це буде трошки пізніше. Зараз я просто про неї розповідаю. Ви бачите, що написано, що номінальне навантаження 100 кг, максимальне 140 кг, пікове навантаження, попробуйте 100 кг підняти. Це нереально. Як на мене, ручка зручна, вона обхватується, вона, звісно, трошки більше, ніж у Shijing, але, як на мене, пристойна ручка і дуже зручно тримати. Захисту пластикового немає тут, чомусь вони не поставили, але є ось такий зручний кейсик. В кейсику є зарядний пристрій, який ви можете заряджати акумулятор від USB.
І ось такі два фільтрика. Ну, якщо у вас вони засмітилися, то можна замінити, щоб продовжити термін експлуатації цієї присоски. Ось, в принципі, і весь огляд. Тестування буде в наступному огляді. Пам'ятайте, що не головне в цих присосках. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!